Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Лакшері Ен Спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм. Різорт Ен Спа. Привіт усім. Це програма Кава з молоком. І сьогодні п'ю каву з олімпійським спортсменом греко-римської боротьби Жаном Беленюком. Привіт, Жане. По-перше, хочу тебе привітати з перемогою. Те, що ти привіз золоту медаль. Як твої справи? Привіт, Габріело, Дякую за привітання. Мої справи чудово. Зараз дуже такий насичений етап життя, коли всім скрізь потрібен, коли є питання, які потрібно вирішувати, коли моя робота як парламентаря зараз задіяна, тобто немає часу на відпочинок, але тим не менш я привик до такого насиченого графіку і в принципі нормально, нормально до цього ставлюся. Розкажи, як відбувалася підготовка до Олімпіади. Підготовка відбувалася стандартно. Єдине, що безпосередньо там, за три тижні до Олімпіади я травмувався, в mm -hmm. мене вилетіло плече, і це кардинально змінило наші, наш підхід до, до підготовчого процесу. А так в, я взяв за власний рахунок в парламенті відпустку mm -hmm. спочатку літа. І це дало мені змогу пройти три етапи начально-тренувальних зборів підготовчих саме для того, щоб гідно представити нашу державу на Олімпіаді? Ну ти гідно представив? Ну сподіваюся. Ти знаєш? Розглядаю. Я хочу сказати, що ти людина слова. Ми до речі з тобою перед Олімпіадою спілкувалися. Я тебе запрошувала, і ти мені сказав, що обов'язково після Олімпіади ти приїдеш. Приїхав так. Чим довелося тобі жертвувати? Ой, багато чим, якщо чесно, саме коли, ну коли жертвувати? Ну під час підготовки. Тому що, якщо розбити там моє життя до парламенту і після, це два окремих життя. І, скажімо так, я різними речами жертвував під час підготовки в цей час. Стосовно того, що поєднував. Парламентську діяльність і підготовку, то тут вже ж приходиться, доводиться жертвувати багатьма речами особистим життям, особистим <кій> часом на якісь там речі, на хобі, якісь. Тобто ти повністю інтегрований в процес, ти повністю весь час витрачаєш зранку на роботу в парламенті після обіда. Вже на підготовку, на тренування, на е всі необхідні речі, які можуть допомогти тобі виграти ті чи інші змагання. Ось. Тому ось десь приблизно так. Mm -hmm. А безпосередньо, вже коли йде останній етап підготовки, і він найвідповідальніший, най, скажімо, серйозніший, то я через це взяв відпустку і почав тренуватися там уже 2-3 рази на день для того, щоб підвестися до підзмагань. До речі, заговорили про відпустку. Я маю для тебе подарунок. Партнер нашої програми Кава з молоком. Готель Хілтон Даламансар Ґерм Резорт Spa». Абсолютно нові люкс номери і віли будинки біля озера. Це приголомшливі номери площею 71 квадратний метр, оточені пишним зеленим садом. Готель Хілтон Даламансар Ґерм Резорт Spa» чекає на своїх гостей. Дарує тобі сертифікат. А, я ось покажу. Три дні безкоштовного проживання. Хілтан Деламан це в Туреччині. Тримай. Я там був так, дякую. Бу, і почував. Da. Ну ще раз відчуває. І дякую, дякую. ой. Ага. І е, Оскільки нас програма називається Кава з молоком, а я, ти любиш каву пити яку? І взагалі чи п'єш ти каву? О, я більше полюбляю какао, якщо чесно. Не каву. Я не вгадала. Так, А взагалі п'ю частіше чай, трав'яний. Ось тому ну у мене мама, мама і тренер. У мене просто тренер шаленіє від кави. Я його без кави взагалі не уявляю. Він постійно після кожного прийому їжі робить для себе каву. Ось і він такий. Кавакавоманта. А при тобою є стаканчик. Також mm -hmm. він бренд брендований mm Hilton -hmm. Деломан. Це теж твій подарунок. Супер тому потрібно. зможеш подарувати або своєму тренеру, або пити какао з цієї чашки. Круто, дякую До речі. Ти знаєш, коли я сьогодні написала в інстаграмі, що ти мене будеш в гостях, а, і дуже багато людей написало, що кава з молоком. Тобі ж сьогодні буде кава з кава з кавою. Mm. <laughs> Називатися програма. Скажи, скільки спортсменів поїхало на олімпіаду разом з тобою? Дел... Спортивна делегація саме спортсменів було 156 або 7. Угу. Десь так. У нас стільки ліцензій було. А що то була за ем, суперечка, що на одного тренера ой, на одного спортсмена два один тренер. Ні, на, на двох на, спортсменів, спортсменів один, один тренер? Це так. Так. Ну, квота це. За регламентом Олімпійські ігри, і саме зараз це дуже суворо відслідковувалося через те, що зараз незвичайні були, були ігри, і дуже такі серйозні е, заходи безпеки були е, інтегровані в них, тому що ковідний час все таке інше. Багато мешканців Японії були проти проведення цих змагань, і е, виходить, що дійсно така квота була. І деякі спортсмени опинилися там без своїх тренерів, і ну на їх погляд, це зіграло проти них, і вони не змогли там показати високий результат. Ну, хто знає, як би було, якщо там був би тренер, але тим не менш, звісно, у нас там був ряд таких неприємних ситуацій, коли там деякі спортсмени жалілися на те, що вони були без тренерів. І звісно, я не міг не, від... не було підтримки? Ну, підтрим... підтримки тренера. моральної, там, якоїсь технічної. Ось і взагалі там ну, дуже важливо для кожного спортсмена наявність тренера поряд. Єдине, що хочу сказати, що я вже відреагував, і ми займаємося цим питанням. Я відповідні запити направив до міністерства молоді uh -huh. та спорту, для того, щоб вони пояснили, хто там був в делегації, які функціонал ці люди несли за собою для того, щоб розібратися, тому що в нас є така не дуже добра традиція, коли подібні змагання вони сприймаються як <кхух> такий можливість поїхати за державний кошт, відпочити трохи в навіть таке дал... далекі це було. І, на жаль, ми бачимо, що це продовжується. Я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб це викорінити. Uh -huh. І в першу чергу, делегація вона створена для того, щоб зробити всі необхідні умови для спортсмена, який буде представляти нашу державу там, щоб він бав масажиста, і лікаря, і тренера, і все необхідне для того, щоб гідно представити нашу державу. А в вже, скажімо, там члени делегації, які можуть на аутсорсі попрацювати там з Києва, умовно кажучи, то необхідно, я думаю, що робити вибір в на користь саме спортсмена. Я а, цьому впевнений. А в тебе був цього разу тренер-масажист? Я був з тренером. Там масажист у нас був один на усю боротьбу. Лікар, Лікар був теж. Але він теж був на всю боротьбу, так. тобто не індивідуально, а на, на греко-римську, вільну і жіночу. Ось. І тренер був так один, по суті. Нас було двоє, і це вносило деякі такі незручності в процес, е ну, в змагальний процес. Угу. Тому що був, була така ситуація, коли мій тренер ще знаходиться з моїм партнером. Перевізно Сібовим, який став срібним призером Олімпійських ігор на килимі, а мені треба вже виходити на наступну суточку. І виходить така ситуація, що ну, нема секунданта, нема кому виводити спортсмена, і мене не випускають на килим. Ого! Так. І я там просив тренерів з вільної боротьби для того, щоб вони. Ну, Підстрахували, але там ще питання було в тому, що вони були в шортах, в шортах не можна секундувати. І там був пош... пошук штанів активний по залу. Ну, Тобто такі незручності вони були. але... Я думала, в Токіо, коли Олімпіада, це все набагато на такому високому рівні, виходить, що є якісь ще мінуси. Ні, ну мінуси є скрізь. але ну, тут справа в тому, що є регламент, і не можна виходити в шортах там на такі, на такі, на таких, ну взагалі ні, ні на яких змаганнях не можна виходити в шортах з Угу. Mm -hmm. Ось а тут. Тим паче, і звісно, вони не не могли мене пропустити з подібним секундантом. І ну ми вирішили це питання досить швидко. Там потім мій тренер пересів за місцем мого секунданту. Тобто питань не було, але я просто про ті умови, в яких ми знаходилися, і дійсно, якщо ми будемо порівнювати з Олімпійськими іграми, які були в Ріо, то там був у нас, у нас було три тренери. Угу. У нас було троє, і кожен мав свого тренера. Кожен, так, так, так. І, ось. і в принципі, зважаючи на те, що була досить активна ротація. Складу делегації спортсмени приїздили, від'їздили. Тобто там не можна було залишатися більш ніж на дві доби після того, як ти відзмагався. І тобто, я думаю, що при бажанні то можна було б залучити там необхідних тренерів і так далі. Тому подібне. чому це не було зроблено? ми Бумо розбиратися безпосередньо там на базі нашого комітету uh -huh. або. Безпосередньо з представниками міністерства і так далі тому подібне. А умови проживання, які були? <кхів> Спартанські. <Ага. свят> і, чесно, ну, Олімпійські ігри це такі змагання, коли, о, коли ти приїздиш туди точно не відпочивати. Тобто і там не треба чекати, що там буде якийсь п'ятизірковий. Готель в тебе, і ти там будеш е класно проводити час. Погуляти тобто, ще встигнеш. Там все було чисто, були кондиціонери, але антураж був такий досить аскетичний, нічого зайвого. То так по-японськи дуже суворо. І Тим не менш, я так розумію, що цей комплекс Олімпійського селища він буде потім реалізуватися, як якийсь там якась новобудова. Угу. Скажи, коли ти їхав на Олімпіаду, а ти інту... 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 інтуїція тобі щось підказувала, що ти переможеш? А... Справа в тому, що. Чи можливо тобі щось снилося, знаєш, напередодні цього? Ні, нічого не снилося. Єдине, що, от коли я травмувався, я зрозумів, що це знак моєї долі, угу. і що це буде велике випробування для мене, для того, щоб там, якимось чином. Якщо я зможу виступити на Олімпійських іграх, це, це однозначно випробування. Або я е, взагалі не зможу, або це буде тобто або пан, або пропав. Угу. Ось ну, і ти бій виграв на знеболюючих, я знаю на дуже сильних. Так, так, так. І все зробили, дякуючи там моєму тренеру, лікарям, які були поруч. Ми зробили весь спектр необхідних заходів для того, щоб. Моя рука могла підійматися на достатній рівень, для того, щоб я, в принципі, міг боротися. І безпосередньо на Олімпіаді на змаганнях мене так проколювали знеболюючими для того, щоб я міг безболісно робити рухи своєю рукою, тому що вона так при різких рухах вона мене турбувала. Угу. А що ти відчув, от саме коли ти переміг? Твої перші от думки? В, Можеш справа поділяти. в тому, що я був морально готовий до того, що я е, стану олімпійським чемпіоном. Тобто, тобто ти твердо не було, їхав, ти вже не, знав. Це не була сенсація. Ні. Коли я вже вийшов у фіна, фінал, я вже розумів, що ну, такий шанс втрачати точно не, не можна, і треба зробити все для того, щоб виграти. А виграти взагалі то є є всі, тому що. Хлопець, з яким я боровся в фіналі, я з ним зустрічався багато разів, ніколи не про не поступався, не програвав. Тому, в принципі, і бокмекери ставили на мене, і всі показники були в мою, на мою користь. Єдине, що треба було чітко відпрацювати, всі необхідний обсяг роботи, тактично побудувати судочку, що ми зробили з тренером, ми пішли у бій, і звісно ж, слава Богу, перемогли. Тому десь так. А взагалі турнір складався не дуже добре, тому що е спочатку перша сутичка у мене була одразу ж е з кривдником моїм на Чемпіонаті Європи, як якому я поступився, це е за Сербію з, з Грузії е так, Давид, ага. виступає е спортсмен, його звуть Зурабі Дотношфілі, і він дійсно такий дуже непростий супер супротивник, і але налаштувався. Зробив, зробив правильні висновки з попереднього нашої зустрічі і вибудував правильну стратегі, стратегію на цей поєдинок і виборов перемогу в першій такій важливій сутичці, тому що для мене завжди перша сутичка вона найважча. Угу. Ти в, в, входиш в процес і буває так, що там трошки не вистачає там. Витривалості інколи. Тобто перша судочка, вона така вхідна. Тобто там uh -huh. може бути все, що завгодно. І головне це цей момент розуміти і зробити так, щоб ніяких таких поганих моментів не трапилося на твому. Шляхом. А я нагадаю, наш партнер програми Кава з молоком готель Хілтон Даламан, Старігерм Резорт Spa. Запрошує вас, гостинно. Готель пропонує концепцію. Ультра все включено. Тут більше п'ятиста розкішних номерів. З площею 300 тисяч квадратних метрів знаходиться в 20 хвилинах їзди від міжнародного аеропорту Даламан. В номерах є одна окрема вітальня і власна тераса. Кожен з видом на неймовірний басейн або з прямим доступом до нього. Отель пропонує 6 тисяч квадратних метрів спа, приватний піщаний пляж 650 метрів, аквапарки 11 басейнів, 23 ресторани і бари, міні-клуб, конференц-зали та багато іншого. Готель Хілтон Деламанцері ґерм Резорт Спа чекає на своїх гостей. Скажи взагалі, корупція в спорті буває? Ну, мені здається, що корупція можлива е, скрізь. І в спорті теж? І в спорті. Ну, А чим спорт відрізняється від інших якихось. Ну, я не життєво... спортсменка, тому Життє... мені цікаво вирішила запитати. Так, я думаю, що спроскорупція <різь> корупція, корупція це в першу чергу людський фактор. Mm -hmm. Якщо є яка, яка, якийсь інтерес в когось до чогось, то можуть скористатися цим людським фактором для того, щоб дійти до, якогось, там, до якоїсь мети. Ось. І корупція буває навіть, я тобі розкажу, в такому плані, я думаю, досить несподіваному для, для слухачів і для тебе, що підкупають спортсменів. Я так. ж саме про це. Так, тобто не там суддів, uh -huh. не там якусь делегацію, ні не чиновників, а саме спортсменів, які безпосередньо змагаються з тим чи іншим спортсменом, і для того, щоб дати йому змогу виграти, можуть запропонувати якусь суму. І якщо спортсмен на це піде, то він просто ну, не бореться на всю свою міць. Uh -huh. Зливає те, що називається, поєдинок в твоєму житті таке було. Ну, зустрічалося, можливо, там з твоїми суперниками, те, що ти знаєш. Ну я нікого не підкупав. <laughs> Взагалі, це видно. По сутичці, ну я знаю сутички, які були продані, uh -huh. і їх можна подивитися. І професійний борець він там скаже, що ось тут щось, ну, щось, щось відбувається на те, що потрібно, тому що цей. Хлопець, він зробив би прийом при бажанні, а він не захотів його робити, або там ще щось. Ну, тобто, це якщо професійний погляд, то воно читається. І ще, це, скажімо так, є ряд країн, які продають сутички. Це ну, так традиційно склалося. І є е, країни, які їх купляють. Uh -huh. Тобто не всі сутички, не всі країни цим наприклад, до прикладу е, цим займаються. Але є такі представники, як от ті кубинці, вони дуже часто uh -huh. цим гріша, грішать, е, і, і інколи. Буває таке, що спеціально там ціленаправленно зливають поєдинок, причому не дуже за, за, за не дуже великі гроші, тому що рівень життя в на Кубі він такий досить низький, і там кілька тисяч доларів для них є приводом для того, щоб там якийсь, якусь суточку можна було злити. Угу. Оскільки заговорили за гроші. А в тебе були пропозиції виступати за іншу країну? Ну там є. Так. Перекупити. У мене була пропозиція навіть виступати за збірну Криму після анексії. Та ти що? Так. Ну, за, за Крим, тобто не за збірну Криму, за Крим. Тобто від Криму виступати на, а, в, в Росії, як би так. Угу. За Китай, за Болгарію. А можеш в цифрах поділитися, які е, гроші пропонували? Ну, якщо коректно, це. Там, як правило, пропонують за перехід угу. і, і пропонують. Е, Кількість ну, там, заробітну плату, і за те чи інше місце, там, на яких змаганнях. Тобто ось, ось, ось так, от uh -huh. такий підхід має. Ці. Інколи там ну, в Китаї там тренер зразу кажуть, ми, ми тобі там, золоті гори, ТС П'яте десяте, тільки лишайся в нас, тому що я там приїздив одний, один час тренувати китайця. До змагань готувати його. І я їм так сподобався, що вони там зараз давай документи, ми все зробимо. Головне, щоб ти тут лишився. Тут у нас все Ну і дійсно дуже міцна ну, так. економіка. І а, вони вливають дуже такі серйозні кошти в розвиток спорту, там фінансують. І там і в них навіть проходить раз чи на 4 роки, а, називається. Ігри народів Китаю, uh -huh. це тип, внутрішня Олімпіада. І за цю Олімпіаду внутрішню китайську вони там отримують ну, ледь не стільки ж, а може ще й більше, ніж за Олімпійські ігри. Тобто для них такий дуже важливий старт. І саме для, до цього старту я готував цього хлопця, який е з Китаю для того, щоб він там uh -huh. е представив. Гідно, ага. своє а Україна вливає великі кошти в спорт? Ну, потихеньку, помаленьку, я вам скажу, от, в цьому році рекордний бюджет на нашу сферу був виділений. Більше 7 мільярдів гривень. Ось, і буквально нещодавно ми зустрічалися з президентом. І... Його бачення він як ну, цей, цей напрям для нього однозначно пріоритетним. Uh -huh. Ось і якщо ми прослідкували, він і в інстаграм висвітлював всіх призерів Олімпійських ігор. Тобто він усіляко показує, що спорт <кій> це важливо, що спорт це про здоров'я, що спорт це про зайнятість дітей. І щоб в будь-якому випадку однозначно краще, щоб дитина займалася спортом, тому що коли в неї багато вільного часу, і це дуже небезпечно в контексті того, що не, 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 не ясно, яким чином цей час буде. Проводити та чи інша дитина, де uh -huh. вона буде проводити з ким, і що в цей час їй можуть там, вживати якісь там цигарки або алкоголь, або, не дай Боже, наркотики. Тобто ми знаємо, яка зараз проблема з дитячою наркоманією, скільки зараз там закладок знаходять і там намагаються боротися з. Людьми, які поширюють подібні речі. Тому спорт це не факт, що дитина стане там суперспортсменом. Але це здоровий колектив, це здорове спілкування, це правильні меседжі для неї, це правильне світосприйняття, це приклад людей, які чогось досягли в своєму житті. Це, це крута штука. Угу. Заговорили за дітей. А ти в дитинстві займався танцями і вибрав все-таки спорт. Чому саме боротьбу, чому саме греко-римська боротьба? Ситуативно. Мій друг привів мене на секцію, я почав займатися тобто в мене не було ніяких там. Скажімо. Це не було пов'язано з тим, щоб в житті доводилося завжди за себе боротися? Ні, ну можливо, це якось долею було пов'язано з цим, але, <св 'язок> скажімо так, цілеспрямовано я до цього не йшов. Угу. Тобто мені, мені просто запропонували піти на секцію, яка знаходилася дуже зручно для мене в моїй школі. Я після е, занять шкільних уроків пішов додому, трошки відпочивав, і там у третій годині, здається, в мене була боротьба. Так, у третій годині. Тобто я вчився там до першої, умовно кажучи, там п'ять хвилин я вдома, трошки перепочив, поїв, і угу. пішов на третій. Я вже займався боротьбою. Там до, до п'ятої, мовно кажучи. Угу. Ти знаєш, наші історії з тобою дуже схожі, тому що ми живемо з тобою в одній країні. А, і... Тобі, як і мені, і тобі дуже довелося багато чого через що пройти і багато чого терпіти. Нещодавно, коли ти приїхав після Олімпіади, в тебе сталася, скажімо, расистська ситуація. Знаєш, ти навіть заяву в поліцію подав. Чи знайшли цього расиста? Так, справді була неприємна ситуація в центрі міста. Так, я подав заяву, тому що. Якщо чесно, з таким я стикався протягом свого свого життя безліч разів, і для мене вже Айту. коли з цим е, стикаєшся постійно, там ну скажімо так, у мене була досить така велика перерва, тому що якщо брати там е, більш молоді мої роки, то це було постійно, тому що я їздив там на громадському транспорті, і коли ти постійно е, в еп... Скажімо, в тих місцях, де ти можеш потенційно знайти чи зіштовхнутися з людьми, які там неадекватно будуть відноситись до твого кольору шкіри, відсотково в відсотковому відношенні ризик зіштовхнутися він вище. І тому, коли ти постійно з тим стикаєшся, ти до цього ставишся як до якогось буденного, буденної речі, ти особливо не звертаєш уваги. Колись я бився там. На вулиці і в я більше гром... тобі того скажу. Я билася теж в дитинстві в школі. Хто мене ображав? Я всім давала здачі. Так. Тебе дуже багато підтримало е, відомих людей, в тому числі е, Тополя Тарас Тополя. Mm. Я не знаю, читав ти його е, ж ми з ним спілкуємося. Я йому е, не виказав слова е, вдячності за те, що він написав такий дійсно красивий е, текст і підтримав мене. Ось це дуже важливо і дуже. Ну, я впевнений, що адекватних людей їх в сотні тисячі разів більше, ніж неадекватів, які можуть собі таке дозволити. Тому е, я відпустив ситуацію там з приводу тих людей, там і ними займається поліція і їхніми пошуками. Ось. Але в принципі, я розумію, що потенційно це може повторюватися і в майбутньому, на жаль. Але я думаю, що тенденція все ж таки вона позитивна, тому що, ну, принаймні, як я вважаю, що раніше я з таким стикався набагато частіше. Зараз все ж таки люди почали частіше їздити за кордоном і бачити, що в інших країнах. Бе більше я тобі хочу сказати, люди, які їздять за кордони, теж собі дозволяють. Ти ну, як тобі ця історія з паном Ткаченко і Кароліною Шон? Що ти скажеш на це? Так, читав я цю історію. Ну, знаєте, що я можу сказати на це? Спілкувався я з паном Ткаченко, по своїм, ну скажімо так, по, по роботі. По роботі. Uh -huh. Ну, скажімо так, не... найприємніша людина в спілкуванні, ось що я можу uh -huh. сказати. І той факт, що його босс з ним спілкується в такому ж форматі, е наштовхує на думку, що можливо він сублімує якимось чином і намагається сублімувати ось цю негативну. Е Негативну емоцію, яку він отримує від інших людей, на, на на жінку, яка з ними там спілкується безпосередньо по їх е, робочим питанням. Його босс це хто? Е, ну, це власник е, одного з, з телеканалів, телеканалів. Я зрозуміла. Ти е, зараз депутат, і ти не думав. Прийняти, можливо, такий закон щодо расизму, щоб було якесь покарання. Так, він і так є. Тобто, от, по... от яке буде покарання, якщо знайдуть цих хлопців, які тебе образили? Там, згідно з статтею про расі або релігійні, якісь там, угу. я не знаю. Порушення там, прав Ну, я, я, чесно кажучи, так статтю чітко не, не вивчав, uh -huh. але там дійсно є перелік е, можливих <кій> санкцій за це. Тобто там від штрафу до, здається, мабуть, навіть і позбавлення волі. Але в, в реаліях нашого життя я якось дуже. Uh -huh. Сильно uh, сумніваюся, що буде якась там серйозна санкція за це. Ось. То мені, в принципі, вибачення, і вистачило, якщо uh, чисто я. Ну, знаєш, вибачення, це так. Я вважаю, що це так не має бути. Одним вибаченням а, не має а, так проходити. Я. М Живу в цій країні, я маю е, теж темношкірого сина, і е, хочу, щоб ти мені дав обіцянку, е, щоб все-таки закон якийсь прийняли і було якесь покарання. Тому що я. Е, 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 Пройшла через це, і я не хочу, наприклад, міс... моєму синові зараз лише 13 років. Я як мама хочу спати спокійно в нашій країні, в європейській нашій Україні. Ну ти зо мною погоджуєшся? Абсолютно погоджуюся. І також ти хочеш тут виховувати своїх дітей. Абсолютно. Ось. І е, е, я думаю, що в принципі е, е, ця ситуація буде. Поліпшуватися, якщо чесно, мені чогось так здається, ось але треба. Ну це через це. Я в принципі ніколи не не ходив там в, в сектори там Де знаходилися футбольні вболівальники. Тобто я, в принципі, особливо по стадіонах не ходив ніколи, uh -huh. тому що я знав, що в цих місцях потенційно може чекати якась небезпека на мене. Тобто реалія життя в нашій країні, яку я особисто дуже люблю і ціню, і вона все мені дала, що я маю, але вони. Поки що можуть нести деяку потенційну загрозу для людей з іншим кольором шкіри. Це правда, і з цим треба боротися і доносити цю інформацію для того, щоб і суспільство, бачачи якісь там прояви расизму на вулиці, адекватно реагувало. Ось на подібні ситуації. Угу. Я буду чекати. А я нагадаю, наш партнер програми Кава з молоком, готель Хілтон Dalaman Герм Резорт Spa Спам. Запрошує вас гостинно на свій відпочинок. Це місце, де справжня турбота і гостинність поєднуються з сучасною і традиційною архітектурою всередині неймовірного пейзажу Сарігерм. Готель Хілтон Dalaman Герм Резорт Spa Спа чекає на своїх гостей. Жан, ти знаєш? Я вже говорила, що я сьогодні вранці виставила пост і шквал е, запитань е, до нашої сьогоднішньої програми. Я хочу е, тобі зачитати, а ти відповісиш, що е, на їхні запитання. Так, готовий? Угу. Перше. Чи є дівчина? Я на особисті питання не відповідаю. Окей. Подальші цілі у спорті. Зараз трохи відпочити, відновитися, залікувати травми і, і подивитися. Я тобі хочу показати, що це дійсно так, бачиш, що це не моє щось особисте. А як зустрічала мама і капсер вдома після перемоги? Ну Каспер мене зустрічає постійно, як, як, як з Олімпіади. Він дуже радіє. Ну і мама теж угу. дуже все тепло було. Е, найбільший страх у житті. Найбільший страх у житті. <ган> <ган> Ой, щоб з мамою щось не трапилося, напевно. А Три улюблені страви буду вибирати, напевно, бо дуже-дуже багато. Смажена картопля, млинціст з сиром і гречнева каша. Угу. Ось тут таке запитання. Якраз напередодні а, ти став лейтенантом, mm. младш... молодшим лейтенантом. Nee, старшим. Ой, ста старшим лейтенантом, вибачаюся. Є таке запитання, ось за зачитаю. А, старшого а, лейтенанта м, отримав незаслужено, він закінчив воєнку, чи був ООС. Ну, я не знаю, хто це каже. Заслужене, не заслужено а, в, в мене. Я по строку своєї служби отримав а, це звання. То uh -huh. я три роки був лейтенантом, до цього здається, три роки був молодшим лейтенантом. Uh -huh. Ось і, і наразі строково отримав наступне звання, тому що я захищаю саме Збройні Сили України, виступаю за них, прославляю Україну на. Спортивних фронтах, якщо можна це так назвати. Ну я тебе вітаю. Ще, ще одна ще, один, ще одна перемога, скажімо так. А вчинок за який соромно? Ой, так і не пригадаю, що чесно. Ну, було соромно вже ж, особливо там в дитинстві. Угу. Не пам'ятаю. Дуже дуже багато. Не буду всі зачитувати, забрати час нашого ефіру. Я тобі ще раз дякую за те, що ти прийшов до нас на програму. Бажаю тобі великих перемог, успіхів у твоїй роботі і всього-всього найкращого. Залишайся таким, який ти є. Я тебе дуже рада була бачити. Дякую на Це програма Кава з молоком. Зустрінемось рівно за тиждень. У цей же самий час гість програми Жан Беленюк олімпійський чемпіон. Щосуботи зранку до Габріели Масанглі завітають Селебритіс кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить і що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 FM. Дивись на Ютуб каналі Київ ЕФМ. Лакшері спа Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм. Різорт спа